зараз будемо спілкуватися про створення народного громадського руху. То я хочу увидеть хоть одну женщину, которая отношение имеет к коту. У нас є отношения. Ну покажите, какое? Бабушка, дедушка. Я вибачаю. Подожди, покажите доказательства. Покажите доказательства. Чому ви сюди прийшли, тоді перебиваєте нас? Матері, жінки. Ми прекрасно розуміємо. Ми прекрасно розуміємо, що ви тут проплачені. Якщо ви не є матір'ю бійця. Дивіться, що у вас на банері. Я прийшла підтримати матерів. Що у вас на банері Так, написано? яку ви матір прийшли підтримати? Ви мене прийшли підтримати. Я дружина. Я тільки що повернулася з А Авдіївки. я тільки чую, що ділять гроші, записують, Кать, пиши дівчу фамілію своєї матері. Я не хочу нічого говорити. Захід повинен. Так, в чому? Дівчатки, ми вийти на минутку. Це фейкові організації. Ми їх не підтримуємо. Яке вони мають відношення до матерів? Наші діти щодня гинуть. А вони виходять тут, а дали мандати. Де там? Вон бумажка. Зніміть. Зніміть бумажку. Мати Героя України. Де ваш син? Яка ти мати Героя України? Як безкоштовно? Спитайте, де син? Як безкоштовно? Мандат. У вас внуки є? З тої сторони його подивіться. У вас внуки є? Матері Героїв АТО. І вона буде виходити і розказувати, що треба нашим дітям, що треба нашим чоловікам. Дивіться, Мій чоловік, 72-га бригада. матері героїв АТО. Іншою стороною, іншою покажи. Підписують. І Ви чуєте? Їм сказали, їх привели. Вони тікають. Стид і позор! Стид і позор! Ви за 100 гривень продалися і нашу країну продали. Чому ви не почекали півгодини, поки зібралися? Спеша! Шел по центру, увидел собрание, спросил, по какому поводу. Сказали, конференция, вот там что-то про АТО, про войну. Поднялся посмотреть, здесь вон сепаратисты. У нас есть матеря, действительно матеря-герои. Пришли сюда. Подойдите, пожалуйста. Вот матеря. Может, вас обманули? Вы понимаете, что это луганский человек, который создавал митинги сепарские. И нельзя это допускать в центре Киева.